Із легендарним українським композитором Мирославом Скориком Україна прощатиметься два дні. У середу вшануватиметься зможуть кияни об 11:30 у Патріаршому соборі Воскресіння Христового на Лівому березні, а в четвер композитора відспівають на Батьківщині у Львові в соборі Святого Юра. Ну а поховають пана Скорика у п'ятницю на Личаковському цвинтарі. Сьогодні у стінах Національної музичної академії України імені Чайковського під його мелодію «Увесь день плаче скрипка». Напередодні звістка про смерть Мирослава Скорика приголомшила колектив навчального закладу, якому маестро віддав понад півстоліття свого життя. Вчора це був просто шок. Бути музикантом-віртуозом Мирославу Скорику було написано на руду. Віддати маленького хлопчика з ідеальним слухом до музичної школи порадила оперна діва Соломія Крушельницька. Він був племінником, внучатим Соломії Крушельницької великої. Із першого дня музичної школи і аж до останнього подиху Мирослав Михайлович невтомно творив. І коли світ почав хворіти на новий вірус, 81-річний маестро написав свій останній твір. Твір «Я з тобою» для Китаю, який для Китаю написаний для боротьби для медиків, для народу Китаю, більше 3 мільйонів переглядів. Це сенсація для Китаю, і це дійсно визнання. Це рекорд, до речі, взагалі для української музики академічно. Опанував усі музичні жанри – від джазу і сучасної естради до складних інструментальних творів, опер і балетів. Прем'єрою його «Мойсея» благословив Папа Римський Іван Павло ІІ. А ще маестрові чудово вдавалося музика до кінофільмів. Зокрема, його мелодії стали окрасою тіней забутих предків. В останні роки Мирослав Михайлович поклав на симфонічну музику українські колядки і приїхав з ними у легендарну Криворівню, де й знімали тіні. Ці різдвяні симфонії, коли зазвучали в Карпатах, а в мене була така ідея, щоб в Карпатах серед гір зазвучала ця українська музика Мирослава. Це було минулого літа на фестивалі «Віа Карпатія». Мирослав туди приїхав вперше. Після того, як там був, коли знімався фільм «Тіні забутих предків». А його виконання гімну під час 100-річнього відзначення Дня Незалежності надовго запам'ятається кожному українцю. Патріотом, щирим та веселим, люблячим та людяним. Так відгукуються про віртуоза ті, кому пощастило особисто знати легенду української музики.